Псевдополіцейських, які готували розбійний напад, затримали на Волині. Для цього, як з'ясували оперативники внутрішньої безпеки, зловмисники переодягнулися в поліцейські однострої. Бандитами виявилися уродженці Черкащини. Їхньою мішенню був 52-річний житель Ковеля, який займався купівлею-продажем елітних автівок. Готуючись до злочину, грабіжники запаслися зброєю, автівкою з іноземною реєстрацією, а також проблисковим маячком і гучномовцем. Затримали нападників, коли ті зупинили машину підприємця, вимагали гроші та погрожували йому зброєю.